Да, не бойся, иди. Колодец. Мы приехали из Новогрудского района. Мы семья Батура. Готовились к конкурсу. Старались. У нас 5 детей, 3 ходят в школу, 2 в садик. Ну, мы занимаемся домашнім хозяйством, ведем подсобное хозяйство. Господарчих професій. У проєкті приймають уділ молоді сім'ї з дітьми, які стало живуть у сільській місцевості. Где есть жена, мать, отец,